Терези, доброго дня! Роблю розклад для вас. І так, готичний оракул, перша колода віщує. В чому вам пощастить, починаючи з 14 жовтня? Саме в цей день почнеться коридор затемний. Його вплив буде як мінімум 2 тижні. І так, в чому вам пощастить? Любі друзі, вам неймовірно пощастить. Ви зможете розпізнати та прийняти свої темні якості, свою внутрішню чорну сущність. Не бійтеся цього. Якщо ви зможете прийняти свої, як вам, як ви можете думати, негативні якості, ви здобудете величезну неосяжну силу, тому що в тих якостях, в его, в жадібності, в ревнощах, в заздрощах там є величезна сила. Головне навчитися її використовувати собі во благо, тож у вас все вийде. І так, тепер мандала в природі. В чому пощастить? В чому пощастить? Ну, ви будете дуже екологічними з собою, вам пощастить стати ще рішучими, більш рішучими, стати більш кріпкими, я б сказала, в чомусь можливо знайти навіть свій фундамент і так далі. Вам посил. Бідна людина може бути щасливою, але щаслива людина не буває бідною, любі друзі. І тепер вам порада від богинь Древньої Греції. І так, я сміюся, дуже люблю цю карту. Бачите, тут одна пані, вона така вже втратила свідомість, да, її образив цей чоловік. І от ці всі, я просто прикриваю, там оголені частини є, щоб не забанили. От, і ці пані, вони гонять цього чоловіка, да, він закриває вуха. Тож в чому вам пощастить? У вас буде коло людей, котрі зможуть вас захистити, якщо ви будете хоробрими і при такій нагоді, коли вам треба допомога, просіть допомогу. Просити допомогу – це не слабкість, це і є сила. Вам посил від Деметри. Люди завжди такі. Їм дуже хочеться чогось, чого в них немає. Але коли вони того досягають, вони відчувають розчарування. Тож, любі друзі, дуже не очаровуйтеся, щоб не розочаровуватись. З повагою, Софія.